Ще одного учасника Січі 9 травня в Дніпрі, який намагався втекти, затримано. Це 20-річний студент, що переховувався в передмісті. Йому заочно оголошено підозру в хуліганстві та масових заворушеннях. Ось цей чоловік на відео. Він разом з іншими молодиками супроводжував колону у Павлоку і напав на атовців, що вимагали прибрати партійну символіку. Прокуратура в суді проситиме для затриманого 2 місяці арешту. Із причетних осіб 4 вже в СІЗО. Одного, що уклав угоду із слідством, відпустили під особисті зобов'язання. І ще один вийшов на волю під заставу. Нині прокуратура оскаржує це в апеляційному суді. Наразі в розшуку ще 8 учасників масових заворушень. Один устиг втекти за кордон за добу після бійки.